У нас рубрика «В світі тварин». Це опасна тварина – єнот. Бойовий єнот. Вона завжди складає бика собі жменько і заправляє. Подивіться, як він охайно вибирає патрон необхідного калібру. І маленько загортає. Головне не злякати його, оскільки єнот дуже агресивна скотина. Вона може направити на вас зброю і роз'їбати вас у хлам. І ще там